Рух знову заблокований. Польські фермери перекрили контрольно-пропускні пункти на кордоні з Україною. За словами речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка, польські фермери відмовилися пропускати будь-які вантажівки, що слідують на в'їзд та виїзд з України. А загалом за минулу добу вказаний напрямок перетнули тільки 47 вантажних транспортних засобів. Як чергове блокадне загострення на польсько-українському кордоні вплине на показники нашого агросектору? І як щодо зернових коридорів, чи врятує море український експорт? Поговоримо про це з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Денисе, власне, як я вже сказав, польські протестувальники знову повністю заблокували пункти пропусків. А що далі? Наскільки для наших аграріїв важливі ці логістичні маршрути? Ну, з точки зору загального експортного потенціалу, для нас всі маршрути важливі в контексті війни. І ми розуміємо, що те, що вдалося зробити Збройним силам, налагодивши гуманітарний напрямок через порти Великої Одеси, це дуже великий показник. Але ж для нас дуже важливо мати альтернативні шляхи. І всіма альтернативними шляхами ми рухаємося, як Дунаєм, так і сухопутними маршрутами і залізницею. І, звичайно, що блокада в західному напрямку для нас викликає дуже велику кількість проблем і занепокоєння, особливо для західноукраїнських регіонів, бізнесу, які працюють в цьому напрямку, адже для них дуже важливо, маючи своїх контрагентів в Європі, в Німеччині чи Нідерландах чи інших європейських країнах, доставляти вчасно свою продукцію. Тому що доїжджати, наприклад, аграрії з Тернопільщини чи Львівщини, їхати до Дунаю, це надто дорого, і відповідно, користуючись можливістю мати коридори солідарності, ми це використовуємо. Тому такі затримки, вони б'ють по економіці України, але в тому числі вони б'ють по економіці Європейського Союзу і безпосередньо Польщі, яка дуже багато імпортує до України різної продукції. І ми не покладаємо зусилля, маю на увазі, в вигляді держави, наших представників уряду, які весь час в перемовинах, які весь час шукають шляхи солідарності, про які так люблять говорити поляки, тому що ця солідарність, вона важлива в контексті спільної оборони, а боротьби з ворогом. Від того, як працює економічна країна, залежить економічна підтримка Збройних сил України. Тобто зараз для того, щоб знизити якось цей градус напруги, ми не зможемо швидко змінити ці маршрути і перенаправити наше збіжжя і все інше іншими країнами? Ми направляємо, ми робимо це через Словаччину, Угорщину, Румунію в тому числі, але ж ми повинні розуміти, що кожен додатковий інструмент у логістиці, тобто об'їзди, це фінансові витрати, і вони створюють додаткове навантаження на собівартість продукції, в тому числі для імпорту, який йде на територію України, так і для експорту, який рухається в європейські країни. І якщо ми умовно тратимо, заповняючи фуру на переїзд, там умовно 2500 євро, то це вже буде коштувати до 6000 євро. Відповідно, самі розумієте, ці обтяження ніхто не буде покривати. І в таких умовах нам дуже важливо знайти консолідацію, тому сьогодні представники уряду так активно працюють в Брюсселі, і бізнес між собою працює, тому що аграрні асоціації шукають консолідації з такими ж самими аграрними асоціаціями Польщі для того, щоб переконати і знайти спільні дотики, в яких би ми могли порозумітися. Адже ні для кого не секрет, що в той момент, коли ми створюємо труднощі один для одного, виграє третя країна, країна-агресор Росії. Нещодавні дослідження, розслідування, які зробили наші журналісти, демонструють, що за 2 роки війни експорт з території країни-агресора Росії до Європи значно збільшився. Цифри говорять самі за себе. Якщо брати довоєнний період часу, то умовно виросли показники значно. За 23-й рік кількість експортованого з Росії складає більше 5 мільйонів тонн різної аграрної продукції до території Європейського Союзу. Це навіть більше, ніж в 22-му році. Тому нам потрібно сьогодні шукати консолідації. Ця консолідація сьогодні виражається в певних кроках, запропонованим урядом України, які б мали б, скажімо так, зняти ці всі протиріччя і дати можливості рухатися прикордонними пунктами для того, щоб бізнес не зосереджувався, не простоював тижнями на кордонах, а мав можливості рухатись. Кожен день простоювання фури для бізнесу – це більше 200 євро на одну автомобіль. А якщо ми врахуємо, скільки автомобілів вже стояло з початку повномасштабної блокади, а давайте говорити, що ця блокада вже 5-й місяць триває, то давайте рахувати. Сьогодні на кордоні стоїть більше, ніж 2,5 тисяч автомобілів. Це дуже великі фінансові затрати. А розкажіть, будь ласка, детальніше про ці фінансові затрати, скільки вже і наші аграрії понесли збитки, і наш бюджет, і що може бути в перспективі?
Якщо рахувати по бюджету, то несплачені митні збори, оце мільярдами гривень обраховується за лютий, за даними Комітету податкової та митної політики, ми не дотримали порядка 8 мільярдів гривень, тобто можемо рахувати, якщо в січні хоча б там 2 тижні ми працювали, тобто це трошки менше, але в цілому грудень, листопад – це також мільярдні втрати стосовно митних зборів, але ще ж є фінансові втрати безпосередньо ланцюжка бізнесу, які пов'язані з експортом, тобто виробники, переробники, логістичні компанії. За даними Національного банку, за грудень, січень і частково листопад, листопад-грудень, частково січень, втрати сягають більше 1,5 мільярда євро. І з кожним днем ці фінансові втрати накопичуються. Дякую вам дуже, пане Денисе, за цю розмову. Дякую. За те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Вам також. Нагадаю, це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.